Минулому році були поновлені проведення Кубку України з мотоциклетного спорту. В цьому році він дані змагання проходять згідно календарного плану Міністерства молоді та спорту України. Спільно із громадською організацією Федерація мотоциклетного спорту України дані змагання будуть організовані в селі Павлівка Чернігівського району 17 червня 2018 року. В змаганнях приймуть участь більше 100 професіоналів, які традиційно приймають участь у Кубку України з мотоциклетного спорту, будуть представники різних областей. Змагання будуть відбуватися з метою популяризації мотоциклетного спорту в Україні, в нашій області безпосередньо. Також з метою кваліфікованого відбору і формування збірних команд України на участь у міжнародних змаганнях з мотоциклетного спорту. В тому році проводили змагання з мотокросу, які не проводились в Чернігові 30 років. І прошлий рік показав, що дуже цікаві ці змагання, дуже багато збирають глядачів. Оце 17 червня о 10:40 буде офіційне відкриття змагань і будуть класи 50 кубічних сантиметрів, 65 кубічних сантиметрів, 85 кубічних сантиметрів, 125, MX2 Open. Також будуть ветерани, три класи ветеранів, повітряний клас, аматори, а також будуть жінки представлені вперше.